Ця історія точно не залишить байдужим нікого, адже за маскою дивакуватості та доброзичливості ховався справжній збоченець. І поки 59-річний дивак голяка бігав селом та лежав посеред дороги, ніхто особливо й не переймався. Але одного разу цей чудій вчинив таке, що волосся стає дибки. Неадекват вирішив задовільнити свої збочені потреби за рахунок дитини. Чи вдалося врятувати маленьку жертву цього ненормального? Ким же виявився негідник? Шок. Маленьке село Шпиківка на Вінниччині буквально стоїть на вухах. Тут сталося таке, що на голову не налазить. 11-річний місцевий хлопчик став жертвою хворого психопата. Мати й думати боїться, що могло бути з її сином. Прийшли діти, права додому ставка. І почали розказувати. Що знімав, каже, там Вася таке то робив, і вони боялися казати. Я кажу, то чого ви боїтеся? Кажіть, розказуйте, бо зі мною живе співмешканець, він взяв був топора, хотів піти, але якраз я кажу, ні, цього не роби, не треба. Весь жах стався буквально за кілька метрів від будинку, де мешкає хлопчик. Того страшного дня 11-річний Олег зі своїм на рік старшим товаришем Іваном зібралися на річку. Дорогою вони зустріли дорослого односельця Василя. 59-річний чоловік запросив хлопчаків у гості, мовляв, покаже дітям мультики. Ну, ми до нього прийшли на інтернет, і Сашко захотів попити води, і він його позвав до себе в хату. І Сашко попив води. І попитав, чи у вас є телевізор. І він його пригласив в таку маленьку кімнату, знаходилась на кухні. І вони там зайшли, він дивився там мультики. Тоді довірливі діти навіть не здогадувалися, в яку біду вони потрапили. Нелюд схопив молодшого та потягнув на ліжко. А потім він перезняв з нього штани і сказав йому руки за голову. І він так його і послухав. І починав робити всякі там свої діла грязні і все. Я його почав оталкувати, а він не послухався і продовжав робити. Важко уявити, що довелося пережити дітям. Малий Іван виявився справжнім героєм. Він не втік, не покинув друга, а витяг телефон і зафіксував ганебний злочин, аби потім віддати докази поліції. І він тіпа, з нього зняв штани і потім тіпа, перевернув його на живіт. Потім я його почав знімати на відео. Вирватися з рук хворого психопата хлопчакам вдалося лише якимось дивом. Налякані діти одразу розказали все батькам, а ті негайно викликали поліцію. Педофіла затримали. До Тульчинського відділення поліції надійшло повідомлення від місцевої 45-річної жительки про те, що відносно її малолітнього сина вчиняються розпусні дії жителям місцевим. Під час виїзду слідчо-оперативною групою даний факт знайшов своє підтвердження. Про дивацтво Василя чули в селі майже всі. Чоловік не раз бігав голяка по вулиці, лягав на дорогу та чіплявся до дітей. Біля річки моя старша сестра була теж зняла, була один на відео, в неї там є. І він там теж роздягався повністю і дітям це все показував і стояв. Але ніхто з дорослих не звертав уваги на небезпечні дивацтва. Хвору поведінку 59-річного Василя завжди списували на давню травму. А взагалі, кажуть, людина він хороша і роботяща. Хороша людина, все послушна, допомагав всім. Робив на комбайні, машиною. Це в нього случилося від озвоєн. Робив гнівані в кар'єрі на Білазі. І зірвався, з дороги впав в кар'єр туди. І це видно. Зробилося йому щось таке з головою. Та ніхто ж не думав, що це таке може бути з дітьми. Да. Діти казали, що вдівався кожух, а сам був голий, а тоді підійшов до дівчаток, розняв кожух. Вони стали сміятися, він кожух удів там, чи обернувся, чи біг за ними. Ну таке було, але. Проти роботящого, але дивного Василя тепер відкрили кримінальне провадження. Зараз збирають інформацію, скільки насправді було у нього жертв. Бо, як з'ясувалося, діти в його будинок ходили часто. Він раніше воду газірував, а потім в нього забрали ці балони, щоб газірувати воду. Діти до нього самі як ходили. А він їм газірував, ще чупа-чупси там роздавав всім. Тепер односельці обурені і вимагають для Василя жорстокого покарання. Бояться, що він може повернутися в село і продовжить свою справу. Оскільки ми дивимося по телевізору цих, господи, прости, таких людей. Ну, головне, що він хоч, не насилував, це таке
Ну, він каже, признається, що це, каже, в мене від діда, це в мене від діда таке. Ну, він таке якісь чудики виробляв, от їде чоловік конякою, а він ляг на обочині прогоду. Та коняка стала дивитися, не знаю, розполохалася, ну, тварина і то. За словами поліцейських, додому Василь повернеться ще не скоро. Він має всі шанси найближчі 8 років провести зі своїми дивацтвами за ґратами.